22 січня Україна відзначає День Соборності, приурочений до акту об'єднання цього дня Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Соборність українських земель має глибоке історичне коріння, спирається на споконвічну мрію нашого народу про власну незалежну соборну державу. Сьогодні у Славутичі День Соборності відзначали на Центральній площі. Дуже добре, що ми також в колі об'єднані. Мабуть, слово єдність сьогодні дорівнює слову перемога. Бо коли ми об'єднані, нас неможливо перемогти. Бо коли ми об'єднані, ми голіруч, без зброї, виганяємо танки з міста. Бо коли ми об'єднані, ми відкидаємо так звану другу армію, якщо і армію взагалі можна назвати після того, що вони турять на нашій землі. І боронимо нашу державу всі разом. І тільки ми починаємо втрачати нашу єдність, нам стає дуже зле, дуже погано, і ми починаємо втрачати країну. Тому ще раз повторюю, єдність дорівнює перемогу. Тільки в єдності розвиток нашої країни. Тільки в єдності, коли ми всі разом, коли пліч-о-пліч, не зважаючи на будь-які претензії один до одного. Бо і таке в житті буває. Бо комусь щось може не подобатись, але сьогодні ми маємо бути єдиними. Єдиними, як ніколи, бо ми всі знаємо історію. Бо це наша сила. Свята вас, друзі. З Днем Соборності України, єдності нам всім і великої перемоги. Слава Україні! 100-метровий прапор України оточив славутчан як своєрідний оберіг. Соборність і єдність. Ці слова надзвичайно важливі сьогодні і гортаючи якраз сторінки історії нашої батьківщини, ми бачимо, як важко, як складно, як тяжко ця єдність, ця соборність дається нашому народові, дається на нашій землі. Сьогодні ми тут, у Славутичі, єднаємося з кожним містом України на сході чи на заході, на півночі і на півдні нашої батьківщини, роблячи оцей особливий ланцюг єдності. Єдності кожної частинки, кожного міста, кожного села чи селища нашої багатостраждальної України. І цією єдністю ми показуємо сьогодні найперше, що ми є єдині. Щоб що не сталося, якби складно, якби важко не було сьогодні нашим містам і селам, ми цю єдність сьогодні продовжуємо і надалі виборювати. І боремося, щоб осягнути оцю перемогу, про яку ми сьогодні мріємо, яку ми обов'язково осягнемо і яка обов'язково прийде на нашу батьківщину і до наших домівок. Сьогодні хочу, щоб ми коротко помолились одну молитву за наш український народ. Щоб ми цією молитвою кожен у своєму серці згадали найперше тих, хто віддав своє життя за цю соборність. Щоб цією молитвою ми згадали тих, і торкнулися серця, з ким сьогодні не маємо зв'язку. Це наші полонені, військовослужбовці, як Національної гвардії, так і територіальної оборони, які стояли і захищали наше місто, і, на жаль, були взяті до полону. Щоб ми сьогодні цією молитвою торкнулися тих, хто сьогодні пропав безвісті, і ми не маємо жодної звістки про них, але ми їх чекаємо. Щоб ми сьогодні торкнулися тих, хто знайшов прихисток у нашому Славутичі через військові дії на інших містах нашої країни. Щоб наша молитва сьогодні об'єднала нас з різними куточками нашої землі, з тими українцями, які сьогодні єднаються на різних площах, в містах і селах не тільки України, але й в діаспорі, за її межами, засвідчуючи оцю солідарність і оцю любов до нашої батьківщини. Після молитви за Україну присутні заспівали гімн.
у фіналі зі 100-метровим прапором у руках учасники акції зробили коло по центральній площі міста. Що сьогодні у самому центрі Нью-Йорка встановили інсталяцію з 333 соняшників з нагоди Дня Соборності України. Сьогодні ми відзначаємо День Соборності, день народження сучасної України. Цього року давайте зробимо його днем роздумів, опору та надії на вільне завтра.